В Олександрійському військовому комісаріаті готуються до осіннього призову на строкову військову службу. Попередні заходи розпочалися ще у серпні. Наказ військового комісара про призов військовозобов'язаних Олександрії та Олександрійського району з'явився на шпальтах місцевих газет та в інших засобах масової інформації. Призов осінній буде трошки відрізнятися від весняного. Відрізняється в якому плані? В тому, що указом президента додатково збільшено термін проведення чергового призову на один місяць. Тобто, якщо раніше призов за тривалістю був жовтень-листопад, то цьогорічний призов буде длитися з жовтня місяця по грудень місяць. Юнаків відправлятимуть на строкову службу до кінця грудня. Тому і кількість хлопців, які будуть призиватися до Збройних сил України протягом осіннього призову, збільшена. І збільшена суттєво. Що весною ми з міста Олександрії та Олександрійського району призивали порядка 100 чоловік, то зараз буде порядка 150 чоловік. Ми повинні будемо відправити до Збройних сил України та інших військових формувань. Процедура призова по своїй суті не змінилася. До строкової служби в армії підлягають юнаки віком від 18 до 27 років, але відправляють у війська з 20 років. Хлопці, однак, мають право за бажання написати заяву і піти в армію із 18 років. Хлопці, які думають, які планують своє майбутнє, вони так і роблять. 18-19 років вони пишуть заяви, призиваються до Збройних сил України, проходять строкову службу, далі вже розпочинають своє життя, навчання, там, одруження і так далі. Юнаків, котрі не хочуть чекати свого 20-ліття, в Олександрії та Олександрійському районі чимало. Так, під час весняного призову цього року 40 юнаків зі 100 призваних на службу написали подібні заяви. Я вам наведу приклад по одному юнаку. Юнак 2000 року народження, 27 березня йому виповнилося 20 років, прийшов він військовий комісаріат сам без виклику, десь на початку березня прийшов заявою, що я хочу служити. Вибрали, підібрали команду в ті, які юнак мріє, бачив він себе, він забажав, там, хоче бути там автомобілістом, водієм. Підібрали таку команду відповідно до його параметрів, відповідно до його стану здоров'я, і все, юнак написав. Зараз Олександрійський військовий комісаріат проводить медичний огляд призовників. Лікарі визначають ступінь придатності хлопців до служби в армії. Вже зараз можна сказати, що призовники у більшості приходять фізично розвинені та особливих проблем зі здоров'ям не мають. Таких юнаків, які не відповідали вимогам наказу міністра оборони щодо визначення фізичного стану юнаків, в принципі, таких небагато. Є, звісно, хвороби, які сьогодення, це плоскостопі, тому що діти менше рухаються, це погіршений зір, тому що постійно за комп'ютерами, постійно ці гаджети, які садять. А так, в принципі, таких великих і там якихось розбіжності по стану здоров'я такого немає. Ситуація щодо явки призовників до військкомату по місту та Олександрійському району дещо змінилася в кращу сторону, але, на жаль, не скрізь. На деяких територіях хлопців все так же складно знайти і зобов'язати з'явитися за повісткою. На думку воєнкома, все залежить від керівника території. Якщо по місту Олександрії призов завжди проводиться тяжко, тому що тут багато поверхівки, важко провести повіщення, то весною по місту Олександрія призов прийшов на ура. План, який був визначений розпорядженням голови облдержадміністрації, виконано на 100 і більше відсотків. То якщо ми по новій Празі мали проблеми з оповіщенням, то зараз з приходом нового селищного голови там ситуація все ж таки покращилася. Оповіщення проходить, явка юнаків збільшилася з цього регіону, і сподіваюся, що все ж таки інші візьмуть приклад з даної території, будуть також проводити цю якісну роботу. Призов на строкову службу до Збройних сил України та інших військових формувань розпочнеться 1 жовтня. Вже на початку наступного місяця військкомат планує першу відправку призовників.